пам'ятаєте якісь перші такі бої, коли ви вже зрозуміли, що війна, от вона в розпалі? Ну, дивіться, я ще це зрозумів під окупацією, коли був на Луганщині. Ну, там я і побачив, і почув, якби в підвалі посидів пару місяців. Тому, якби, війну я вже там застав. А вже потім, коли я втік з Луганщини, то після того, коли ти вже вступаєш в бої, я був у складі арт-дивізіону на той момент. Ну, це цікаво було перші часи, тому що ти ще молодий, в тебе є запал, ти не думаєш, ти швидше, щоб там навалити, накліпати. Ну, тобто, ще немає тої зрілості військової, або не тільки військової взагалі, як чоловіка. Та, ну, тобі 21, ти ще дитина, умовно кажучи, тобі ще там сидіти десь якісь Xbox грати, а ти вже там зі снарядами тими туди-сюди. Ну, трошечки, якби, до мене це дійшло трошки згодом, розуміння того, що було тоді. Я приїхав в Маріуполь, місто Марії, після Майдану. Приїхав просто відпочити до своїх побратимів, з котрими я потім, як виявилося, і буду у складі батальйону «Азов». І так сталося, що там прийшла нова влада, хоча я про це нічого не знав. Порвали мій паспорт, і мене забирав тато з Луганщини, приїжджав в Маріуполь і забирав мене. Угу. І там дізналися, що ви були на Майдані, так, що ви підтримуєте? Звісно. Я тільки приїхав в Краснодон, до себе в рідне місто, то зразу дізналися, що я був. Ну, мої ж колишні друзі, так звані. Вони ж мене першого зразу здали, вони потім ще, я там місяці 3 чи 4 побув, допоки мені не зробили документи, я не збирав кошти і не втік звідти. Вони мене запрошували в свої ці новоросіянські двіжухи, я їм сказав, що от, в мене є паспорт громадянина України, я нічого не знаю, до побачення, я не знаю, що це за влада. Угу. І ну, тоді хоча... порвали паспорт, так? Чи так, раніше? Так. Я от один з таких випадків, один раз мені дуже терміново стало... потрібно піти до бабусі. Ну, її вже вивезли, просто там лишилась її усадьба, треба було подивитися. Ну, я ранком встав, думаю, 5-6 ранку, думаю, можна ще спати. І я різко вирішив. Після того я повертаюся додому ввечері, прилітає касетна чи бомба, чи що там, я не знаю. І по 4-й поверх, якраз там, де я жив, все трощить. І моя кімната просто, да, отака от штука. А, до речі, ось ці так звані друзі, які розповіли про вас правду, я так розумію, це були представники російської армії, так? Чи ні, ці, так звані, це ж Новоросія була, ЛНР так звана. Угу. І ну, ви зараз з ними в якомусь контакті перебуваєте? Чи знаєте, що з ними? Взагалі як ніякого контакту немає з ними, навіть спіритичного, із-за того, що їх у 15-му році наприкінці вивели і розстріляли в ліс. Ого. Да, це мені... Є людина, котра там, я не буду казати, хто це, але мені доповідають, що там відбувається. Тому з представників так званої ЛНР, ті, хто мене кликали в живих, вже немає нікого дуже давно, з 15-го року. А за що їх розстріляли? Сімейна тема. У них там все було нормально. Перестрілки один з одним, приїхали потім, чи... Боже, як вони... чи абхази, чи хтось там, ну, словом, взагалі не зрозуміло, хто-то приїхав, чи ці удмурти там якісь, ну, словом. Російські народності. Так, от щось типу з тих степів, болот, блін. Вони приїхали, почали квасити, і один між одним почали сварки. Типу ці РФ вже, як війська, та? І це як ЛНР. Ну, одне одних постріляли. Все, потім решту зібрали в ліси. Розхід. Навіть не закапували.